Психологічна реабілітація для дітей, що постраждали у війні з Росією. Головна мета проекту, який запрацював на Хмельниччині. З вересня у Кам'янці-Подільському діє проект «Дітям війни», у рамках якого малеча з деокупованих територій може відпочити, отямитися від прожитого під час війни та відчути себе у безпеці. Проект працює на базі одного з готелів міста. Діти проживають в комфортних номерах, всіма зручностями. В них є умови для дистанційного навчання, для заняття спортом, для приміщення для психологічних тренінгів, тобто діти приходять в себе. У програму реабілітації входять і психологічні тренінги. Вони є необхідними для діток, котрі встигли побачити і відчути жахіття війни. З дітьми працюють сертифіковані психологи, Червоний Хрест працює своєю програмою реабілітації психологічної, Надія по всьому світу, більш в них напрямки спеціалізовані, там є кілька тренінгів. Діти за місяць отримують курс реабілітації, який відповідає міжнародним стандартам. Днями до проекту долучилася нова група діток з Харківщини та Херсонщини. Освоїтися ще не встигли, але атмосфера та умови подобаються усім без винятку. Мені дуже подобається тут дуже добрі люди, вони спілкуються всі. Поки нас ще не розподілили, але взагалі тут зараз малювання є, футбол є, волейбол є, ну, різні. Ну, дуже цікаво, тут веселощі різні. Ну, мені тут подобається, я тут ще вчора приїхав. Тут є дуже багато друзів нових, дуже розвлекательна програма. На сьогодні у рамках проекту проходять реабілітацію майже сотня діток. Привітати малечу зі святом Миколая та поспілкуватися з організаторами стосовно розвитку проекту прибули обласні керівники. В даний момент сьогодні тут зараз 82 дитини. Ми сьогодні з розробниками цього проекту проговорили можливість розширення його до великих масштабів. Мова йшла, я ж кажу, про тисячі дітей. Ми бачимо в ньому перспективу і будемо його розширювати на територію цієї області. За словами посадовця, ініціативу підтримують такі міжнародні благодійні організації, як SOS «Дитячі містечка», «Червоний Хрест» та «Надія по всьому світові». Загалом від початку дії проекту «Дітям війни» уже пройшли реабілітацію понад 200 діток. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».